Усі знають його як дядю Гришу. Колишній десантник у кріслі колісному волонтерить з 2014 року і у свої 77 років уже зібрав для ЗСУ майже 8 мільйонів гривень. Зараз у волонтера чергова мета – закупити партію дронів для наших воїнів. Григорій Янченко відвідав 13 міст, зараз у Чернівцях, де з ним і познайомилася наша кореспондентка Ольга Лучик. З колонки лунають українські пісні, за плечима прапори, а на грудях тільняшка. Дяді Гриші 77. Чоловік жодного дня не відпочиває. 10 років поспіль збирає донати для наших захисників. Пересувається на візку, бо після служби в армії втратив обидві ноги і пальці на руках. Втім, це не заважає йому допомагати нашим військовим. У 2014 році мені надихнула на це моя дружина. Вона говорить, ти просто їздиш по місту, просто прогулюєшся. А так, говорить, постав собі відерце і їзди, і твій збір буде як допомога нашій армії. Гроші дядя Гриша збирає у 5-літрове пластикове відерце. Григорій Янченко родом із Чернігівщини, тривалий час жив у Херсоні. Йому боляче згадувати, як окупанти захопили місто. Дядя Гриша мовчати не зміг. Це саме він увімкнув росіянам «Червону калину» та гімн України. Та відео стрімко розлетілося соцмережами. Я відчував страх, але кожного дня, кожного годину я їздив, не зважаючи на цей страх. Кожного дня я виїжджав зранку, от 9-10 годині ранку виїжджав. І відчуття таке, що ти їдеш на мінне поле. Чому? Тому що ти не впевнений, що ти їдеш зранку на цю роботу, а не впевнений, що ти повернешся, тому що тебе могли забрати у підвал, там катувати чи щось інше. Попри страх і погрози рашистів, чоловік не зупинився. Продовжує допомагати і тепер. За його плечима вже більше 200 поїздок на фронт. Кожна небезпечна. Дядя Гриша не раз потрапляв під ворожі обстріли. Попадалися і обстріли снайперів, і обстріли попадали під обстріли градів, і вибухи мін. Все було. У 13 містах України дядя Гриша вже зібрав майже 8 мільйонів гривень на потреби захисників. Можна перераховувати старлінги, генератори, мавіки, дрони, утеплювачі, плівка. Ну все, буквально все те, що возиш, все це потрібне. Воїни ж дядю Гришу зустрічають дуже тепло. Як можна вам передати любов? Ну, я не знаю. Просто ви розумієте, приїжджаючи туди, завжди тебе зустрічають з радістю. І вони, а особливо, ще коли везеш дитячі малюнки, то для них це, як кажуть, це те, за що вони воюють. Поки спілкуємося, донатів більшає, а це означає, чергову партію дронів для українських захисників вдасться закупити. Бачила в новинах, чула за нього, вирішила підтримати, бо знаю, що це таке, так як у мене чоловік військовий. Дай Бог благословить нашу Україну, дай Бог охороняє нашу Україну. Одразу після Чернівців дядя Гриша вирушає на фронт до українських захисників. З вірою у перемогу з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.